Сьогодні працівники Долинського відділення поліції вийшли до громадян, щоб нагадати їм про правила поведінки на дорозі, також роздати їм світло відбиваючі елементи для того, щоб вони були помітними для водіїв в темну пору доби. Світло відбиваючі елементи потрібні пішоходам найбільше в осінньо-зимовий період, коли на вулиці швидко темніє та пішоходи стають майже непомітними у темряві для водіїв. Лікарі допомагають бути більш помітними на дорозі. Вони відбивають світло у темну пору доби, дають змогу одночасно побачити та зупинитися водієві перед пішоходом. Добрий день, можна вас на хвилинку? Дивіться, ми сьогодні роздаємо такі світловідбиваючі елементи, хочемо нагадати вам про те, що дітям, дорослим, темну пору доби, або коли на вулиці вже темніє, потрібно носити світловідбиваючі елементи. Для чого, знаєте? Для чого я? Аби переходити дорогою. Так, аби водії мали змогу вас бачити краще, бо ви знаєте, якщо без цього світловідбиваючого, тоді водії вас бачать на відстані 30-40 метрів. Коли на вас є світловідбиваючий елемент, тобто так званий флікер, тоді водій десь на відстані 150 метрів дійсно вас може побачити і швидше зреагувати і змити свій автомобіль. Бо знаєте, зараз у нас дорога, ожеледиться, і це зробити дуже важко. Так що ми вам даємо, який хочеш. Як то звати? Я. Так, тебе як звати? Я. Паша, тобі, пане, зелененький, так хоч? Дивись, тримай. Ану, візьми. О. Так. І ви маєте рюкзаки, ти в школу ходиш? Ходите в школу? Дамо вам ще такі смайлики, де зможете поділити своїми однокласниками, якщо захочете. От, тримай, тобі такі, і тобі зараз домаш. Смайлики ви собі так само можете на свій знає, верхній одяг, вони не лишають ніяких слідів, вони є безпечними, і ви будете помітними і на дорозі. Дуже дякуємо. Темну пору, навіть перед пішоходом, що воно автомобіль не так швидко зупиняється, а тим більше, коли сніг не розчищений, люди йдуть просто по проїжджій частині, де їх не видно. А якщо є якісь світлові відбиваючі елементи, тоді можна швидше зреагувати і замітити, що є людина, і можна включити завчасно поворот, об'їхати, щоб не збити ту людину. Що це є дуже добра справа. Так що я вважаю, що поліція правильно робить, коли роздає або заставляє, або люди мають якусь відповідальність перед тим, що треба носити якийсь відбиваючий одяг, або хоча б якусь стрічку, так як це є в Європі, що коли ти знаходишся на проїжджій частині, обов'язково має бути жилет. Оце якби в нас ввели таке правило, що коли людина на велосипеді, на гужовому транспорті, просто йдучи пішки, мала світловий жилет, щоб це було обов'язково прописано в правилах, щоб люди могли це носити. Тоді би було менше якихось аварій, менше збивання пішоходів. Вважаю так.